Привіт на каналі Тимур11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник Слобака». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали четверту частину місяця листопада. Сьогодні нас чекає п'ята частина цього місяця. Ну що, поїхали? Сьогодні був другий день пируща Ролі, і він ходив із розділеним, наче шторою, волоссям, щоб усі могли тут схоче ним милуватися. Аж ніяк не міг витягнути. Це ще день. Треба було щось робити, то ще написав записку і передав її Ролі в коридорі. Любий Ролі, твій вогонь нікому не подобається. Підписуємось, дівчата. Я з радістю можу сказати, що моя записка досягла мети. Але перед місяцем обідом сталося те, що геть неймовірне. Наш клас прямував до їдальні. Коли ми приходили коридорами з шарками старших дітей, там стояв Джорджан Джуріський допомагав своїми друзями. Джорджан зупинився і сказав: «Аго, чуваки, ви запрошені на мою вечірку». Я не міг у це повірити, як я вже говорив, вечірки Джордана Джурі легендарні. Але найкраща вечірка Джордана Джурі – це те, що там є дівчата, тобто його вечірки зовсім не такі, як тіт, на які мене зазвичай запрошують. Річ у тім, що ми говоримо про справжню вечірку, не таку, як закрита вечірка, де всім заправляє мільйон супроводників. Не уявляю, чому Джордан Джурі запросив на свою вечірку мене з Ролі, можливо, причина в моєму підручнику з математики або в грі Ролі, чи в тому чи іншому одночасно. Але було цілком очевидно, що він вважав мене з Ролі друзями і запрошував нас разом. А я не хотів робити нічого такого, через що він міг би передумати. Я одночасно можу вдавати одну ніч, ніби дорожу з Ролі, якщо це означатиме, що я можу пограти в пляшечку з компашкою дівчат на цілий клас старших за мене. Четвер. Ви ні за що не повірите, але мама не дозволяє мені йти на вечірку до Джордана Джурі. Не тому, що це спільна вечірка для хлопців і дівчат, і не тому, що там буде компашка старших дітей. Річ у тім, що в ці вихідні відбудеться весілля дядька Геррі. Це, певно, якийсь світовий рекорд невдалого збігу в часі. Я благав маму, щоб вона дозволила мені залишитися вдома і піти на вечірку, але вона стояла на своєму, навіть після того, як я пообіцяв, що поїду на наступне весілля дядька Геррі. Мама сказала, що я в почті молодят і не можу підвести дядька Геррі. Я був у цьому почті на кожному весіллі дядька Геррі і точно можу вам розповісти, як це відбувається. Дядько Геррі попросить мене бути читцем. Дорослі завжди обирають на весіллях якось дитину починати щось зі старого заповіту, оскільки гадають, ніби невміння дитини вимовляти імена – це няшно. Я знав, що мама не передумає, тож не надто довго намагався її вмовити. Натомість піднявся до себе в кімнату і зателефонував Ролі. Я сказав, що не можу піти на вечірку, тож виходить, що він теж не може піти, адже якщо він піде в той час, коли застрягнув на весіллі свого дядька, це буде несправедливо. Та Ролі сказав, що він тепер практично дорослий і здатен сам прийняти рішення, то що в будь-якому разі на вечірку піде. Я так розгодився, що поклав слухавку. Тепер ви розумієте, чому я не хочу знатися з Ролі. От саме через такі його егоїстичні вчинки я радію, що ми вже не дорушимо. Субота. Вчора мої рідні напхались машиною і поїхали до бабці на весілля дядька Геррі. Настрій у мене був дуже поганий через усю цю петрушку з вечіркою та ще з однієї причини. Я згадав, що бабця має провести зі мною розмову, а я наразі не налаштовано вислухати її лекції.
Останнім він читав якусь лекцію таті брат дядько Джо. Він сказав, що оскільки в середніх класах мені треба почати думати про своє майбутнє. Дядько Джо написав схему, на якій зобразив усе, що я можу зробити віднині і до закінчення старших класів, щоб підвищити свої шанси на вступ до хорошого універу та отримання роботи після цього. По суті, тато і дядько Джо спланували за мене наступних 10 років мого життя. Я їхав і думав про все це, але тоді сталося те, від чого мій поганий настрій вмить зник. Мама зателефонувала бабці, щоб сказати, що ми трохи спізнюємось, бо треба зупинитись, щоб забирати мій смокінг. Її слова привернули мою увагу. Досі я не вдягав смокінг на жодне інше весілля дядька Гері. І тепер це могло означати лише одне. Я один із дружб. У ніч перед весіллям дружби влаштовують хлопові, які одружуються, наче круту вечірку. Я дивився достатньо телепередач, щоб знати, що я точно хочу до цього долучитись. Тоді мені стало трохи сумно за Родрика, бо це означало, що його обділили. Але гадаю, я можу трохи фоткати вечірку, щоб він зміг побачити все, що я пропустив. Втім, в основному я почувався щасливим. Адже поки ролі буде на недолугій вечірці для середніх класів, я їздитиму в смокінгу на лімузині, тож подивимось після вихідних, хто тут практично дорослий. Є ще й бонус. На весіллі мені до пари доберуть одну із дорожок. Я вже сподіваюся, що Соня має маленьких подружок, тихо-тихо, щоб не зручити. Ну от і все. Ми прочитали п'яту частину місяця на листопада. В наступній серії нас чекає шоста частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур Дудь ТВ. До побачення!